Далі ми переходимо до нашої наступної теми. У Києві почнеться установчий форум експертної мережі Кримської платформи. Форум відкриє перша заступниця міністра закордонних справ України Еміне Джапар. Зазначається, що у форумі також візьмуть участь представники посольств, національні та міжнародні експерти. Павло Казарін, журналіст Радіо Свобода, з нами на прямому зв'язку. Пане Павло, доброго дня. Має доєднатися вже декілька хвилин, і ми поспілкуємось на цю тему. Хочу ще раз вам нагадати, що ми спілкуємося про те, що сьогодні стартує установчий форум експертної мережі «Кримська платформа». На що вплине «Кримська платформа»? Чому Російська Федерація боїться запуску «Кримської платформи»? Скільки людей працюватиме в експертній мережі? Ми спробуємо дізнатися у нашого експерта. Просто зараз на зв'язку з нами Павло Казарін, журналіст Радіо Свобода. Пане Павло, доброго дня. Вітаю вас. Добрий день. Тож, перше питання в мене до вас. Скажіть, будь ласка, на що вплине Кримська платформа? Як ви вважаєте? Ну, на мою думку, головна мета, яка може стояти перед цією платформою, це порушити заколот мовчання, який є навколо кримської теми останні майже 8 років, 7,5 років, коли країни по всьому світу з одного боку не визнають російську окупацію, а з іншого боку далі, ніж політика, умовно кажучи, політика непризнання, ось далі справа не йде. Коли різні країни та їхні можновладці будуть змушені публічно артикулювати свою позицію щодо Криму і в тому числі обговорювати, я не знаю, можливо, якісь механізми примусу для повернення Росії в простір міжнародного права. А скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чому Російська Федерація боїться запуску Кримської платформи? Дуже багато думок у експертів з цього приводу. Що ви думаєте, як ви вважаєте? Тому що Росія робить ставку на те, що світ рано чи пізно буде змушений заплющити очі на анексію, яка відбулася весною 2014 року. І, умовно кажучи, якщо навіть не буде визнавати тему російського суверенітету над українським півостровом, то так чи інакше не будуть порушувати цю тему на міжнародних дискусійних і дипломатичних майданчиках. І саме тому Росія зараз намагається активно протидіяти проведенню цій платформі, щоб країни уникали запрошень з офіційного Києва, в рамках якої ці країни запрошуються саме на цей майданчик. Як ви вважаєте, чи знаєте ви, скільки людей працюватиме в експертній мережі? Ні, на жаль, я не володію цією інформацією, я володію лише тією інформацією, яка була у відкритому доступі, зокрема, історія про те, що приблизно представники 30 країн зараз вони обіцяють, що приймуть участь в Кримській платформі, яка, якщо я не помиляюсь, відбудеться саме 23 серпня в цьому році. Але в деталі я, на жаль, не можу вам розповісти, тому що не знаю. Дуже вам дякую, пане Павло, за коментар. Дякую, що долучилися до нашого прямого ефіру. Нагадую, що на зв'язку з нами Павло Казарін, наш колега, журналіст з Радіо Свободи. Спілкувались про те, що сьогодні стартує установчий форум експертної мережі Кримської платформи. Нагадую, що 29 липня Міністерство закордонних справ України підписало з Фондом Східної Європи меморандум про створення експертної мережі та інформаційної підтримки саміту Кримської платформи. Як повідомляв тоді глава МЗС України Дмитро Кулеба, на той момент експертна мережа, що працюватиме на Кримській платформі, налічувала 180 фахівців. «Нафтогаз» буде впливати на вартість тепла в Одесі. Директорка комунального підприємства теплостачання міста Одеси Анна Познякова вже назвала таке рішення бездумним та небезпечним. Що про це думає наш експерт Геннадій Рябцев, економіст та експерт з енергетичних питань, ми дізнаємось в нашому прямому ефірі. Анна Познякова назвала таке рішення бездумним та небезпечним і звинуватила Кабмін в створенні монополії.
Росії. Що ж буде з цінами і як будуть вони зростати, якщо ТЕЦ передадуть Нафтогазу? Ми спробуємо дізнатися у Геннадія Рябцева, економіста, експерта з енергетичних питань. Ну, а я нагадую, що щойно ми спілкувалися з нашим колегою, з Павло Казарін, журналіст з Радіо Свобода. Тема така була, що у Києві почнеться установчий форум експертної мережі Кримської платформи. Форум відкриває перша заступниця міністра закордонних справ України Еміне Джапар. Зазначається, що у форумі також візьмуть участь представники посольств, національні та міжнародні експерти. Також ми спочатку цього блоку спілкувалися про те, що Рада національної безпеки і оборони України доручила Кабінету міністра покласти обов'язки голови правління «Укрзалізниці» на міністра інфраструктури Олександра Кубракова. Нафтогаз буде впливати на вартість тепла в Одесі. Ось прямо зараз ми дізнаємося у експерта Геннадія Рябцева, економіста. Чекаємо ще декілька хвилин. До цього ми поспілкувалися з Артемом Куїном та Сергієм Лямець про те, що ціни на автогаз знову побили рекорди на українських АЗС. Середня вартість газу на українських АЗС досягла рекордних 17 гривень 7 копійок за літр. До цього рекорд був 16 гривень 88 копійок. Ось таку маємо інформацію в нашому першому блоці новин. Чекаємо ще на нашого експерта. А зараз я хочу вам зачитати таку новину, що в Україні за добу зафіксували більше тисячі нових підтверджених випадок коронавірусної хвороби COVID-19. Зокрема, захворіли 74 дитини і 32 медпрацівники. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я. За минулу добу госпіталізували 516 людей. 478 одужали, 16 людей померли. За добу здійснили тестування методом ПЛР більше 20 тисяч, ІФА більше 75 тисяч і експрес-тести зробили більше 15 тисяч.